Усім привіт, друзі! Денна студія в 15:30, як завжди, в етері. Вітаю всіх, хто вже доєднався. Бачу, в чаті почалася дискусія. Наша сьогоднішня тема, зокрема, якої ми торкаємося разом з експертом, це стосується можливого запровадження механізму економічного бронювання. Розберемося, що це означає, тому що концепція зараз виглядає так, що, мовляв, одна людина працює в тилу і забезпечує навпаки, боже мой, 4 людини в тилу працює, забезпечують одного військовослужбовця. Тобто, сплачуючи податки. Є зараз два варіанти, які в Верховній Раді розглядаються. Це варіант з Банкової і варіант від народних депутатів. Тому розберемося, чи взагалі таке можливе економічне бронювання для людей, чим воно допоможе, чи наповниться бюджет, чи піде бізнес з тіні і почне сплачувати білі податки. Все це будемо говорити, наскільки такий механізм може бути помічним для нас в Україні. Тим паче з тією умовою і в тих умовах, що ми зараз не отримаємо фінансової допомоги, і вона все затримується від Сполучених Штатів Америки. Отож, друзі, будемо про все це сьогодні говорити. Обов'язково про ранкову ракетну атаку Російської Федерації, про наслідки, про те, що там відбувається в Белгороді сьогодні теж зранку. І Авдіївка, третя штурмова, підтвердила, що вони зайшли в місто і будуть його допомагати відбити від росіян. І про ситуацію в Авдіївці так само сьогодні поговоримо. Тому, друзі, ставте вподобайки, підписуйтеся на канал і ставте дзвіночки, щоб не прогавити наші етери. Але кожен етер, з чого ми починаємо? Обов'язково це з донатом на Збройні Сили України. І в нас є новий розіграш. Мета наша – зібрати 300 тисяч гривень, які підуть абсолютно всі на допомогу Збройним силам України. І в нас є для цього лот. Це пляшка ігристого вина Брют. Новий світ з нашого українського Криму. От в руках Романа ви можете побачити. Врожай 2006 року. У продаж пішла ця пляшка в 2009 році. Лот поставив наш глядач з Рівного Іван Шевцов. Отож, щоб взяти участь в цьому розіграші, необхідно задонатити мінімум 100 гривень і кратну цифру. Чим більше задонатити, тим більше шансів матимете виграти цю пляшку ігристого. Тому, друзі, долучайтеся і допомагайте Збройним силам України. І насипте трошки нам, насправді, тому що ми теж потребуємо допомоги від наших глядачів, тому що ви і є нашими спонсорами. До речі, сьогодні ж о 13-й годині для спонсорів на платформах Patreon, BuyMeACoffee, для спонсорів наших в YouTube ми мали, знову ж таки, етер поза етером, спілкувалися сьогодні про День закоханих, про кохання, розповідали власні історії, ділилися, і сьогодні дуже активний чат був, і наші глядачі ділилися своїми історіями, ставили питання. Тому, якщо хочете мати унікальний контент від нашої команди, то доєднуйтеся, ставайте нашими постійними спонсорами на цих платформах. Подивіться, як це зробити. В нас є відеоролики, щоб ви знали, як можна нам задонатити через Patreon та BuyMeACoffee. Ну і для тих, хто задонатить нам від 100 гривень, теж маємо подарунок. Наш Роман Скрипін власноруч зібрав модель винищувача F-16, розмалював її і поставив теж на розіграш. Тому для тих, хто задонатить нам на наш проєкт, теж проведемо розіграш і зможете отримати ось таку модельку F-16 з верховини від Романа Скрипіна. Тому, друзі, допомагайте нашому проєкту, і завдяки вам ми працюємо, завдяки вам ми тримаємося і розвиваємося. Спочатку хочу, насправді, з хороших новин почати. Вчора Цезар Куніков пішов на дно, це ми знаємо. Так от, російські ці зетвоєнкори повідомляють, що командувача Чорноморського флоту Російської Федерації Віктора Пінчука, совпадіння, не думаю, відправили у відставку.
За інформацією пропагандистів, його місце тимчасово виконуючим обов'язки став віце-адмірал Сергій Пінчук. Щось одні суцільні пінчуки. Раніше рішення нібито було ухвалено на тлі успішної атаки Збройних сил України на великий десантний корабель «Цезар Куніков». Ось так Куніков пішов на дно і захопив з собою і командувача Чорноморським флотом Російської Федерації. Далі не про дуже приємні новини, а далі про те, що Росія влаштувала нам вранці чергову ракетну атаку. Прям великомасованою її, звісно, не назвеш, але тим не менше потрошки вони кидають на нас, вони запускають. В повітряних силах прозвітували, що знищили 8 крилатих ракет Х-101, 2 ракети «Калібр», 2 керовані авіаційні ракети Х-59 і 1 балістичну ракету «Іскандер-М» або КМ-23. Це північно-корейська ракета. Юрій Ігнат, речник повітряних сил, сьогодні пояснював, що тепер під час запуску балістики, то наші повітряні сили, вони звітуватимуть через слеш саме так, тому що потрібно буде потім додатково встановлювати, який тип ракети саме був запущений, тому що Росія отримала від КНДР, на жаль, балістичні ракети, які вже підтверджено неодноразове застосування по території України. Сьогодні це було, ця балалайка летіла на Київ. Усього, за даними повітряних сил, зафіксовано пуски 26 ракет різних типів. До речі, калібри, знову ж таки, росіяни запускали із Новоросійська, але їх мало. Як бачимо, 2 були запущені і 2 були знищені. Немає в них поки що тієї логістики, яка була раніше в Чорному морі, коли вони в порту Севастополя могли заряджати свої ракетоносії і виводити їх в Чорне море, звідки і робили пуски. Новоросійськ такої, вочевидь, їм не дає можливості. Але під атакою був, зокрема, Львів сьогодні. Там постраждало 2 школи, дитячий садок, вибито понад 400 вікон. Загалом пошкоджено 18 житлових будинків. Відомо про 3 поранених львів'ян, їм надали допомогу. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, було влучання в електропідстанцію у Львові, через це почалася пожежа, її гасили протягом 2 годин. Підстанція повністю знищена, офісні приміщення, які живилися від неї, зараз отримують електроенергію від генераторів. Ще одна ракета влучила у землю між житловими багатоповерхівками. Вибуховою хвилею вибито вікна у близько 30 будинках на 5 вулицях. Крім того, пошкоджені автомобілі, які припаркували поруч. Можете подивитися наслідки російської атаки по Львову. Крім того, під атакою був Київ, ракети не долетіли і наші воїни збили їх на підльоті в Київській області, йдеться про Бучанську громаду, і показали наслідки збитої ракети на Київщині. Ось така величезна вирва, і наші військові, місцева влада каже, що це від уламку. Чесно кажучи, я думала, що це все ж таки, ракета впала, можливо, збилася з курсу, але кажуть, що це наслідки падіння уламку ракети з величезною вирвою. Але ракети сьогодні, вони теж блукали, водили хороводи і навколо Києва, і по Львівській області. Але врешті-решт Київщина відбилася і полетіла частина ракет в західні регіони. Але росіяни атакували сьогодні і Запоріжжя. Там під обстріл потрапив інфраструктурний об'єкт. За попередніми даними місцевої влади постраждали 4 людини. Відомо, що пошкоджені багатоквартирні будинки, заклад освіти, приміщення об'єкту торгівлі. Там повибивало вікна, пошкоджено покрівлю. Всі служби відповідні працюють на місці.
Щодо західних регіонах, то ще за Хмельниччину, то там зафіксували ушкодження цивільних об'єктів, 2 людей поранені. Також на Полтавщині є влучання в склади в Миргородському районі, там спалахнула пожежа, із того, що можемо говорити. І напередодні росіяни знову гатили по Харківщині, регіон, який перебуває на лінії фронту і постійно страждає від російських атак, зокрема з комплексів С-300. Там напередодні ввечері росіяни з того ж С-300 обстріляли Великий Бурлук Куп'янського району, влучили у 2-поверховий житловий будинок та ще один поряд із ним. Рятувальники на даний момент деблокували з-під завалів тіло 27-річної жінки. Загалом на даний момент відомо про 5 загиблих та 5 поранених цивільних внаслідок обстрілу цих житлових будинків у селищі напередодні. Але пошуково-рятувальна операція ще триває, про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Харківщина, вони постійно під вогнем щодня. Ракетами С-300 гатять росіяни, там запускають їх. І вони оголосили про те, що будуть бити по готелях, будуть бити по цивільних об'єктах, що, мовляв, там якісь іноземні найманці живуть. Насправді росіяни просто шукають привід, аби знищити більше українців. Навіщо вони їх собі приводи видумують, я насправді не знаю. Щоб потім хіба що в Радбезі ООН сидіти і брехати нагло про те, що вони там борються з якимось там неонацистами, фашистами, займаються денацифікацією України чи щось на кшталт цього, але цьому вже ніхто не вірить. А от сьогодні росіяни ще й свій Білгород обстріляли. Чи та ППО їхня погано спрацювала, але в місті там, відбулося щось незрозуміле. Самі себе обстрілюють, як росіяни теж люблять це робити. Тому наслідки, що там відбувалося сьогодні в Білгороді, подивіться. Ты глянь, сколько осколков падает. Ну, прикинь, сколько они сейчас Якісь там крики, візги відбуваються в Білгороді. Росіяни, як завжди, звинувачують всьому Україну, але насправді вони самі себе там обстрілюють просто і кошмарять своє ж населення. Росія на це абсолютно здатна. А от вночі в Курській області на Росії палала нафтобаза. І як повідомляє Суспільне, посилаючись на джерело в розвідці, то атака на цю нафтобазу – це спецоперація Головного управління розвідки. На цьому відео ви бачите, що ціль була успішно вражена, і навіть сама російська влада їм довелося визнати, що вони таки зробили, що в них таки було якесь там влучання, і нафтобаза трошечки щось попалала. Таке буває, коли ти йдеш на чужу країну війною і маєш імперіалістичні загарбницькі цілі і не бажаєш припиняти цю війну, тоді війна поступово починає переходити на твою територію. На жаль, не повністю. Знаєте, на жаль, ми продовжуємо воювати на власній території, виганяти російських окупантів з власної території. Сьогодні ще поговоримо про Авдіївку, зокрема. Але наслідки росіяни потрошки починають відчувати і на собі. Той самий Білгород, той самий Курськ і навіть Санкт-Петербург.
Так, далі поговоримо про мобілізацію, насправді, але в економічному контексті. Оскільки зараз у Верховній Раді є дві ініціативи щодо так званого економічного бронювання від мобілізації. Ця ідея виникла в Офісі президента, народні депутати розробили ще і власний законопроєкт. Про що там йдеться? То, зокрема, два варіанти. Офіс президента пропонує, щоб можна було бізнесу забронювати своїх співробітників, і для цього потрібно, щоб зарплата була мінімум 30-35 тисяч гривень. І, відповідно, з цієї зарплати до 18 тисяч гривень мають сплачуватися податки і таким чином наповнювати державний бюджет. Інший є варіант, це варіант вже народного депутата Наталухи, і вони там спільною концепцією розробляють з іншими співавторами, народними депутатами, то запровадити такий собі новий податок в 20 тисяч гривень на одну людину, яку хотіли б певне підприємство забронювати, і створити спецфонд, в який ці гроші будуть надходити і витрачатися суто на оборону, на оборонні потреби України. Ми розуміємо, що у нас зараз геть погано із фінансуванням від наших партнерів. Це стосується Сполучених Штатів Америки. Європейський Союз, він затвердив пакет в 50 мільярдів, я нагадаю, але від Сполучених Штатів, на жаль, в нас зараз грошей немає. Яким чином це може працювати, це економічне бронювання? Насправді, чи воно допоможе наповнювати цей державний бюджет? То далі ми поговоримо. До нас доєднується аналітик Національного інституту стратегічних досліджень Іван Ус з нами на зв'язку. Пане Іване, вітаю вас. Доброго дня, студія, доброго дня всі глядачі телеканалу. Дивіться, от зараз наша влада розробляє такі концепції, щоб запровадити економічне бронювання. Це йде паралельно з процесом законопроєкту про мобілізацію, я так розумію. Але, як ви чули вже, поки я це пояснювала і для наших глядачів, що є дві концепції. Бронювати співробітників, які отримують зарплату там 30-35 тисяч, або зробити додатковий податок в 20 тисяч гривень на одну бронь. Це про щомісячно йдеться такий платіж за такого заброньованого співробітника компанії. Наскільки таке взагалі може працювати і допомогти державному бюджету? Тому що, я почала гуглити, приблизно яка в нас середня заробітна плата, якщо ми кажемо 17-20 тисяч гривень по Україні загалом, це середня заробітна плата. Я маю сумніви, що бізнес готовий настільки підвищувати зарплати для своїх співробітників, щоб вони були білими, сплачували податки, або ж платити окремо 20 тисяч гривень за одного заброньованого співробітника. На вашу думку, наскільки така концепція може працювати і наскільки вона може бути корисною для України? Насамперед подивимось прийняття суспільством, тому що поки що виглядає так, що всі ці навіть дві пропозиції, про які ми зараз говоримо, це виглядає, як, певна спроба легалізувати хабар, навіть так скажу, легалізувати можливість офіційно відкупитись від участі в армії. Оце проштовхування філософії 4 працюють, 1 воює, тобто, що зараз можна побачити, це якраз оце саме обидві ці ідеї, вони їй відповідають, тобто підкреслити, що треба і воювати, і займатися економікою. Тобто, як на мене, реалізація подібних ідей, вона може викликати негатив сприйняття самого суспільства через те, що буде вважатись, що це корупційна складова. Власне, ми ж бачимо, що і цей законопроект про мобілізацію, і його частково, скажімо так, з ним виникають ті проблеми саме через корупційні ризики. А подібне трактування, воно може їх підсилити. І тут є ризик. Бо дійсно це буде розглядатись, як мені здається, суспільством з тих, скажімо так, реакцій, що ми поки що чуємо, саме як певний прихований хабар. Наскільки це спрацює, подивимось, тому що слід розуміти, що дійсно в країні також треба працювати, економіка повинна працювати. Ми не повинні, повторити Німеччину часів Першої світової війни, коли практично не маючи бойових дій не те, що в своїй столиці Берліні, а й на своїй території, Німеччина програла цю війну саме тому, що економічно країна не витримала. Зараз в Україні, скажімо так, я б не сказав, що високі, але все одно присутні ризики, що економічно ми не вистоїмо. Попри те, що є проблеми в США, ось навіть дивлячись постійно
зміну риторики, скажімо так, політичної сили, яка виступає проти підтримки України, я маю на увазі Трампа і його прихильників, ми бачимо, що вона змінилась і вже кажуть не про те, що не слід допомагати, а про те, що ось заява Трампа про те, що треба дати Україні гроші в кредит, а далі якесь таке цікаве формулювання, я шукаю перше джерело, він сказав, що якщо зможе поверне, якщо не зможе, то не поверне. Тобто такий підхід доволі оригінальний, тим не менш ми бачимо, що вже змінюється підход стосовно допомоги Україні з точки зору політичної сили, яка була проти, що дає підстави стверджувати, що ця допомога буде, і якщо вона буде протягом, ну давайте рішення прийняте протягом другої половини лютого, першої половини березня, я думаю, що тоді нам також треба буде змінювати і нашу філософію з розумінням того, що все ж таки ця економічна і насамперед фінансова допомога є. Отже, можливо, якось слід і по-іншому дивитись на підходи до мобілізації. Да, там різні цифри називаються і стосовно того, взагалі, скільки там потрібно грошей на мобілізацію, якщо ми мобілізуємо 500 тисяч громадян ще в лави Збройних сил України. Тут, до речі, ви згадали про гроші в кредит від Сполучених Штатів Америки. Чи Україні потрібні реально такі кредити? Чи може це буде виходом для нас отримувати цю допомогу? Чи зможемо ми сплачувати, якщо США там надасть нам 60 мільярдів доларів, але в кредити? Ми будемо під якісь там відсотки його повертати. Знаєте, Європейський Союз, він же теж дає кредити. У нас про це забувають, але ось навіть оці 50 мільярдів на 4 роки. Це важливо розуміти, що це не на рік, це на 4 роки. 33 з них це, власне, кредити і 17 гранти. Тобто більша частина – це кредити. Проблема не в самих кредитах, проблема в умовах цих кредитів. Коли ми кажемо про Європейський Союз, то я нагадаю умову попереднього кредиту на 18 мільярдів на попередній рік. Вони давались Україні на 35 років. І причому цікавий був момент, що там незначні відсотки, це також важливо, що не лише довгий період, коли повертається кредит, а виплати через 10 років, тобто дуже пільгові в цьому плані умови. Там ще невеликі відсотки, і більше було зазначено в умовах кредиту, що у разі, якщо Україна буде здійснювати реформи, про які просить країна МВФ, а також, скоріш за все, які війдуть в рамку перемовин, яку ми очікуємо вже в березні поточного року, то ці відсотки сплатять саме наші партнери по Європейському Союзу, майбутні наші партнери. Україна не йде в США, тому такі умови навряд чи можливі, я маю на увазі щодо партнерів, оскільки, знову ж таки, це одна країна США. Проте, якщо умовою кредиту буде те, що Україна у разі здійснення реформ не повертає цей кредит, то тут можна вже про щось розмовляти. Тому що я нагадаю, що ці реформи насамперед потрібні Україні. Не нас примушують щось робити, а власне ми питаємо, що нам зробити, щоб бути в ЄС, або що нам зробити, щоб мати доступ до грошей від міжнародної фінансової системи. Тому, скажімо так, якщо це буде кредит на умовах того, що Україна здійснює реформи, і у разі успіху на цьому шляху ми не повертаємо ці гроші, тут я не маю нічого проти цього кредиту. Якщо це кредит буде під шалені відсотки, звісно, він нам не потрібен, у нас і так доволі велике боргове навантаження, але знову ж таки, знаєте, всі кажуть, ой, у нас великий борг, там 100% ВВП пройшло, а в Японії він більше, ніж 200%. Тобто слід розуміти, що проблема не в самому борзі, а в тому, наскільки країна зможе його обслуговувати. Тобто у Японії великий борг, але це така економіка, що і всі без проблем дають гроші, тому що всі знають, ну, як не можна дати такій великій економіці. Україні також слід розуміти, що насамперед слід розвивати свою економіку, слід бути готовими виплатити гроші. І зараз, знаєте, є такий цинічний жарт у фінансистів, що якщо вам хочуть дати гроші, але в вас не вірять, вам дають гранти. Якщо в вас вірять, то вам дають кредити. Тому що коли вам дають кредити, це означає, що вірять в те, що не лише ви вистоїте, а в те, що ви ще зможете повернути ці гроші. І ось тому треба з такою філософією підходити до відповіді на це питання. І, ну, безумовно, умови теж дивитись, тому що бажано, щоб вони не були якимись жорсткими, але ось умови, на яких кредити дає Європейський Союз, як на мене, вони дуже-дуже пільгові. І в цьому плані, якщо США будуть на пільгових таких же приблизно умовах, тобто повернені через 35 років,
А за умови, що Україна здійснює реформи, ці гроші взагалі може не треба буде повертати. Тут я повторюсь, я буду згоден з такими умовами. Ну, повертаючись до нашої основної теми, це якраз таки економічне бронювання, так? І повертаючись до того, чи подужають роботодавці забронювати. Зрозуміло, що тут не йтиметься про всіх, а це йтиметься, ну, в кращому випадку, в такому разі, про кількох найважливіших співробітників, які потрібні цьому конкретному підприємству, які потрібні цьому конкретному бізнесу, щоб їх залишити в команді і вони не були мобілізовані. Але, ну от як кажуть, це в коментарі «Українській правді» в Федерації роботодавців, що члени Федерації готові платити за бронь лише близько 6 тисяч гривень на місяць за працівника, тобто не більше. Платити мінімум 30 тисяч гривень зарплати, ну, це теж, як на мене, нереалістична історія. Принаймні, ну, ми можемо за Київ казати, тут середня заробітна плата десь в 20 тисяч гривень. І тут далеко не всі отримують зарплату в 30 тисяч. Бюджетники таких зарплат взагалі не мають. Тобто це люди, які отримують там 10, 15, 20 максимум, так якщо натягнути, тисяч гривень, це за Київ. А чим далі, тим зарплати менші. Тобто в селах вони ж взагалі будуть маленькі. Фермери ті ж самі, вони не отримуватимуть так само таких зарплат в 30 тисяч гривень. Ну, наскільки бізнесу вигідно таке, наскільки бізнес готовий теж для таких умов, в умовах бронювання працювати? Ну, знаєте, по-перше, це закладає певний ще конфлікт. Тобто, ви ж розумієте, що співробітники будуть насамперед дивитись, наскільки їх компанії готові підвищити їм зарплату для того, щоб не вправляти в армії. І коли вони цього не побачать, це вже буде створення цього конфлікту. Тобто вони будуть розуміти, що їх компанії не готові та, скажімо так, їм допомагати уникнути призову в армію, що доволі негативно. Тому насправді, як на мене, це також нереально, тому що є певні умови, в яких існують більшість наших компаній, ці умови війни і ризики, які присутні з цим. Тому все ж таки треба, якщо вже окей, вибираємо цю філософію, то, як на мене, все ж таки ближча пропозиція представника, до речі, партії «Слуга народу», це важливо, пана Наталухи, стосовно того, що так, є певна цифра, але єдине, її також треба дивитись, тому що щоб вона не була такою вже і завищеною. Бо, як на мене, навіть його пропозиція про 20 тисяч – це занадто, тобто, можливо, тут треба буде зменшити цю цифру, але знову ж таки це буде закладати конфлікт. Просто тому, що не всі компанії скажуть, а ми маємо ресурси для того, щоб це виплачувати. Тобто тут, на жаль, всі ці ризики ускладнення відносин між роботодавцями та робітниками, вони, як на мене, присутні. І чи варто закладати такий конфлікт? Ось тут я не впевнений і треба, як то кажуть, двічі подумати, ніж робити подібний крок. До речі, тут є і такий нюанс, а чи ці витрати, якщо такий закон з'явиться, а чи ці витрати не покладуть на самого співробітника, не оріжуть йому зарплату, щоб з його зарплати там частину, можливо, цих грошей переправляти в якості оплати за його бронювання? Безумовно. Тобто будь-який роботодавець, він буде думати, що слухай, ну це насамперед тобі потрібно це, тому давай ти будеш, скажімо так, більш виплачувати. І, тобто ми додаткове навантаження перекладаємо на своїх громадян. І це також слід розуміти, що не компанія, а власне самі громадяни будуть їх сплачувати, і вони будуть, скажімо так, тим суб'єктам, які буде йти на ці грошові витрати. Чи потрібно це владі? Ну, знову ж таки, і владі вирішувати, чи принаймні тим, хто буде стояти за прийняттям фінальної моделі закону, тобто яка вона буде запроваджена в країні. Водночас, знову ж таки, це, як на мене, може створити додатковий тиск і повертаюсь до цієї фрази про те, що буде у суспільства думка про те, що тут занадто велика корупційна складова, і відношення в суспільстві буде саме як до корупційного закону в разі його прийняття в такому вигляді.
Ну, знаєте, і ще є такий момент, і зараз я бачу, наприклад, це по сфері обслуговування, що здебільшого починають, і це часто трапляється, брати або дуже молодих співробітників, тобто студентів, які автоматично просто мають бронь, тому що вони ще вчаться і можуть поєднувати з роботою, або це людей похилого віку більше, щоб вони там в якості підробітку, в тому ж супермаркеті, магазині, в якомусь могли працювати, або жінок, тобто чоловіків стає все менше, менше і менше. Ну, я ж кажу, принаймні, те, що я спостерігаю в Києві в сфері обслуговування, туди, куди я ходжу. Ну, от абсолютно власні спостереження. Чи не залишиться в результаті так чоловіки просто за бортом і не матимуть роботи через те, що їх не братимуть нікуди, бо в будь-якої миті їх можуть мобілізувати? Ну, це, погоджуюсь, також ризики. Це фактично позбавляє значну верству населення можливості працевлаштуватись, просто тому що будуть постійно думати про це. Тому тут треба все ж таки прописати, як на мене, в законі, що насамперед на певний період це робиться, тобто або військового стану, або щось таке, щоб не створити таку системну проблему. Єдине, що ми розуміємо, що ніхто не знає, коли завершиться власне цей період, тому будемо знову ж таки дивитись, як будуть розвиватись події, проте також слід розуміти, як будуть подібні зміни впливати взагалі на рух робочої сили в Україні, на те, як люди зможуть працевлаштовуватись, і щоб оціми своїми нововведеннями не створити додаткових перепон для значної частки населення України, просто працювати і заробляти гроші, сплачувати податки, а отже і підтримувати економіку України. Взагалі, якщо ми кажемо про те, чоловіків можуть мобілізувати будь-якої миті, в армії постійно кажуть, що в нас не вистачає людей, нам потрібна мобілізація. І як бізнесу в таких умовах, коли вони постійно можуть втрачати співробітників, працювати? Критичні підприємства, вони отримують бронь для своїх співробітників, особливо якщо це стосується оборонно-промислового комплексу, щоб фахівців не відправляли тих, які там умовно мають виробляти ракети, їх не відправляли в піхоту. Їх бронюють. Але здебільшого бізнесу, як продовжувати працювати? Тому що з початком повномасштабного вторгнення все ж таки була тенденція, що бізнес починав виїжджати за кордон. Потужності починали вивозити за кордон і відповідно сплачувати податки в інших країнах. Зокрема, кажемо про Польщу, яка найближче до нас. Але нам потрібні це наповнення бюджету, нам потрібно забезпечувати військо, і нам, можливо, і незабаром доведеться вже і повністю забезпечувати соціальні потреби державного бюджету, які зараз допомагають покривати партнери наші з Європейського Союзу, дай Боже, будуть зі Сполучених Штатів Америки. І як бізнесу в такому випадку працювати по-білому і допомагаючи наповнювати державний бюджет? І з іншого боку, і що ж робити з держбюджетом, який може залишитися як не цього року, так наступного року, без зовнішнього фінансування? По-перше, з приводу держбюджету слід проводити певні стрес-тести. Якщо не буде зовнішньої допомоги, про це постійно кажуть. Поки вона є, і це також слід розуміти. Тому що поки що у нас все ж таки не лише ЄС і США, є ще окремі країни Європейського Союзу, є ще Велика Британія, Норвегія, Швейцарія, країни в Європі, які не входять до ЄС, є ще Японія, Австралія, Нова Зеландія, взагалі не з Європи, країни, які допомагають навіть фінансово. Ми знаємо, що частково січень пройшли саме завдяки допомозі Японії. Єдине, що все ж таки треба, щоб була постійна якась консультативна рада, яка визначала оці параметри потреби фронту, а також потреби економіки, щоб не було, скажімо так, перекосу в один чи інший бік. Тому що дійсно для нас треба вистояти, безумовно, я погоджуюсь, що фронт насамперед, але треба, щоб і були достатні можливості для функціонування компаній, які будуть сплачувати податки, отже, давати можливість функціонувати нашій економіці. Поки що ці розмови про мобілізацію, вони, як на мене, негативно впливають на майбутній розвиток взагалі економіки України. І тут бажано все ж таки прийняти якесь рішення, але щоб зрозуміти, що воно є, і ми до нього адаптуємось. Поки оцей період невизначеності, коли всі очікують,
очікування поки що 100% не зрозуміло чого, тому що чуток дуже багато. Всі чекають, що ось в другій половині лютого, після 21 лютого, як зазначив спікер Верховної Ради Стефанчук, буде прийнято власне цей закон про мобілізацію, щоб розуміти, які праві рамки там, а далі все ж таки підлаштовуватись під них і розуміти, що насамперед цей виклик стоїть перед державою, а далі якось вже буде. А тут, знаєте, наостанок ще хотіла б вас спитати стосовно, чи Україна готова і чи Україна може поставити економіку на військові рейки, оскільки зараз багато хто каже так про те, що Росія вже і наші партнери з Європейського Союзу, з США кажуть, що Росія ставить свою економіку на військові рейки, але в нас такого там ще немає. Ну, чи це потрібно робити, чи не потрібно робити, щоб акумулювати всю економіку, весь бізнес, щоб вони просто працювали всі для потреб Збройних сил України, чим більше, тим краще. Чи ось це зараз, ну, на чому ми стоїмо, що економіка там, ну, працює абсолютно так, як це було в мирний час до великого повномасштабного вторгнення Російської Федерації? Чи треба нам ось там бізнес переналаштовувати, все на потреби нашого війська? Знаєте, дуже багато дискусій дійсно з приводу цього ведеться. І одразу зазначу, що Росії як автократії легше перейти на військові рейки, ніж демократії, якою є Україна. Проте, чи потрібно це робити? Ось тут я скажу, що я не впевнений. Чому? Тому що все ж таки треба шукати баланс. Перевести на військові рейки – це означає зорієнтувати все на потреби фронту. Так, Росії це вдається, але ми з іншої сторони бачимо, що це призводить до негативних наслідків в самій економіці Росії, бо про те, що там по звітам все добре, по факту ми бачимо, що як ціни там зростають, як там звільняються лікарі, вчителі, тобто сфери не пов'язані з військовою сферою, тому що просто там бюджети їм урізають і віддають ці гроші на потреби фронту, бо більше ми знаємо, що зростання в економіці Росії воно відбувається в секторах, пов'язаних з війною. А в той час, як інша економіка, вона приноситься в жертву. Тому, як на мене, все ж таки слід відійти від цієї риторики перевести економіку на військову рейку, слід шукати цей баланс. Тобто, да, безумовно, в пріоритеті це війна для України і забезпечення обороноздатності країни, але це не означає, що абсолютно всі ресурси ми на неї кидаємо. Тобто, все ж таки, щоб і соціальний сектор також залишався. Бо, наприклад, та ж Росія, так, вони кажуть, що багато чого дають на потреби війни, але це багато чого призводить до того, що ще наприкінці минулого року вже появилися заяви, що у Росії є гарний ресурс, це 40 трильйонів рублів, це всі гроші росіян, які лежать на банківських рахунках, і ідея, давайте їх всі експропріюємо, тобто заберемо. Я не думаю, що подібні розмови потрібні Україні, тому що вони підірвуть довіру до банківської сфери і зруйнують економіку. Тому все ж таки я залишаюсь прихильником пошуку балансу, а не переведення на військові рейки нашої економіки. Я, до речі, слухала днями члена правління Нацбанку України, і після того, як опублікували, з'явився новий законопроєкт про мобілізацію, і там залишилися ці положення, що у ухилянтів їм будуть блокувати рахунки, якщо вони не з'являтимуться за повісткою до ТЦК. Так в НБУ визнали, що пішла певна тенденція, що почали виводити гроші зі своїх рахунків. І це зараз впливає, відповідно, і на банківську сферу. Ну, в НБУ кажуть, що ця ситуація не є критичною на даний момент, але тим не менше вони визнають, що така тенденція теж зараз є. Безумовно, тому що взагалі паніка дуже сильно впливає на діяльність ринків. І ми бачимо на прикладі нашої банківської системи, що як тільки пішли розмови, тобто ніякої навіть конкретики не було, але саме ці чутки підштовхнули людей до цих кроків. Тому тут бажано все ж таки, як я казав, шукати золоту середину, бажано розуміти, що подібні заяви, подібні розмови про те, що якісь будуть обмеження, вони навпаки стимулюватимуть людей або забирати гроші з банків, або навіть тікати з країни. Тобто, все ж таки нам це не потрібно. Ми і так багато людей змушені були, скажімо так, покинути Україну через природні ризики, які ми, на жаль, кожного дня відчуваємо. Проте додатково сприяти цьому відтоку громадян не треба Україні це, і не слід цього робити. Тому, знову ж таки, будемо дивитися за подіями, але головне розуміти, що окрім війни ще є економіку, яку також треба тримати.
Іване, дякую за ваші роз'яснення. Дякую, що долучилися до нашого етеру. Стежимо, цікаво, яке рішення в результаті ухвалить Верховна Рада, чи взагалі ухвалить. Але такі дискусії, вони теж цікаві насправді, тому що це про те, як нам далі жити насправді, і наскільки можуть бути підвищені як і заробітні плати в Україні, так і втримана економіка України в умовах війни. Дякую вам, гарного дня. Навзаєм. Ну, бачите, друзі, такий є момент. Я тут просто від себе додам, що я маю сумніви, що за будь-якого розвитку подій, чи то це буде варіант Офісу президента з мінімальною зарплатою в 30-35 тисяч гривень, чи варіант Наталухи з цим додатковим податком в 20 тисяч гривень. Ну, тут не можна казати про те, що багато людей будуть заброньовані. Це точно. Ну, і ви правильно писали теж в чаті про те, що чим далі від столиці, чим далі від великих міст, тим доходи українців менші, тим зарплати менші, і відповідно, щоб їх підвищити, і підприємці таких можливостей не мають. Федерація роботодавців каже, що максимум, що це ми можемо платити, це 6 тисяч гривень за одного заброньованого. Але я так розумію, що для державного бюджету України це замала сума. Так, друзі, я би хотіла далі перейти на те, що відбувається в Авдіївці. Третя штурмова бригада сьогодні вже офіційно підтвердила, що вони таки зайшли у місто, підкріплення прийшло, про це раніше писало видання Forbes. Речники командування, які перебувають на Авдіївському напрямку, вони підтверджували, що так, там є ротація, але не називали, хто саме. Третя штурмова зайшла, вони підтвердили. Вона була терміново передислокована для посилення українських військ в районі Авдіївки. Це з офіційного повідомлення бригади в Телеграм. Ситуація в місті на момент заведення бригади надзвичайно критична. Окремі батальйони провели вже рейд у захоплені ворогом райони Авдіївки. Сили росіян на їхньому відрізку складають орієнтовно 7 бригад. Бійці 3-ї штурмової демонструють безпрецедентний героїзм і змушені воювати на 360 градусів проти нових і нових бригад, які заводять кацапи. За період перебування на Авдіївському напрямку 2 бригадам Збройних сил РФ було завдано критичного ураження, про точні втрати противника повідомлять згодом після підтвердження необхідних даних. Водночас, за повідомленням 3-ї штурмової, об'єктивна ситуація в Авдіївці залишається загрозливою і нестабільною. Там росіяни продовжують активну ротацію своїх військ і перекидають до міста нові сили та засоби. Ну і є коментар від заступника командира 3-ї штурмової, який розповів про бої бригади за Авдіївку. Як не розповів, так показав. Так, це було відео від 3-ї штурмової. Крім того, речник оперативно-стратегічного угрупування військ Таврія Лиховій, він повідомив, що в Авдіївці постачання та евакуація ускладнені. Збройні сили задіяли запасну логістичну артерію, яку підготували заздалегідь. Що стосується безпосередньо Авдіївки, де лінія фронту, Лиховій каже, що є ситуація дуже динамічна і відбувається маневр нашими підрозділами для подекуди відходу на більш вигідні позиції, подекуди на відбиття позицій. І ключове повідомлення, що так, все зараз ситуація вкрай ускладнена щодо постачання, щодо евакуації, і працює інша логістична артерія. Тому в Авдіївці і в 3-й штурмовій кажуть, що пекло це пекельніше, ніж було у Бахмуті. Зараз те, що відбувається в Авдіївці. Крім того, ще на Запорізькому напрямку, я знову ж таки нагадую, в районі Оріхового, там росіяни теж готують свій новий наступ. Наші Збройні сили, звісно, що теж не пасуть задніх, вони теж готуються. Але бачимо, що росіяни починають бити по кількох напрямках, ведуть бойові дії по кількох напрямках. Ми вимушені на окремих ділянках підсилювати наших військових, щоб втримати наші
позиції, ну або принаймні допомогти безпечно вийти нашим військам. Стежимо за тим, що відбувається в Авдіївці, тому що ну тут багато. Вчора говорили з військовим експертом, Олексій Гетьман до нас доєднувався. Він казав, що нам потрібно тримати Авдіївку, оскільки покинемо Авдіївку, ворог просунеться далі. Покинемо Авдіївку, росіяни зможуть вивільнити свої сили, перекинути на інші напрямки, підсилити інші напрямки і зробити інші напрямки теж пекельними. З іншого боку, тримати постійно Авдіївку навряд чи теж вдасться і навряд чи ми це зможемо зробити, оскільки нам не вистачає сил, нам не вистачає боєприпасів. Це констатація, на жаль, вона така сумна, але маємо те, що маємо. Це війна, і якщо потрібно буде відходити на більш вигідні позиції, щоб зберігти наш особовий склад, то краще, аби так було насправді. Бо росіяни, вони застосовують тактику випаленої землі, вони знищують місто. Вони його постійно обстрілюють, щоб там так само не було для наших військових місця, за яке, знаєте, в буквальному сенсі, стіни, за які можна буде триматися. Росіяни, ну, на вірному путі. А знаєте, на вірному шляху, вибачте. А знаєте, що тут цікаво? От в всіх цих умовах я вам тут розповідаю про те, що у нас важка ситуація на фронті. Росіяни атакують активно на Авдіївському напрямку, готують наступ на Оріхівському напрямку. Тим часом у нас заміри пісюнів знов відбулися. Вибачте, називаю речі своїми іменами, тому що КМІС опублікував новий рейтинг довіри. І, зокрема, вони сказали, що головнокомандувачу Сирському довіряють 40% українців, ну, респондентів, які взяли участь в цьому опитуванні. І найвища довіра у Залужного – 94%. Крім того, там довіра до Зеленського впала до 60%. За їхніми даними. Я би не знаю, от я, знаєте, дещо не знаю, я знаю, що на час війни ось ці всі міряння піпіськами треба просто заборонити. Ну, всі ці соціологічні дослідження, які про кому довіряють, як довіряють, за кого проголосували, а за кого не проголосували, навіщо все це? Ну, тобто, вибори в нас найближчим часом нам не світять. Знову ж таки повторювати історію 2019 року, коли починали ставити в опитування президентські, чи проголосуєте за Зеленського, чи проголосуєте за Вакарчука, там було, і ставили всіх туди, і потім в результаті отримали ми те, що отримали. І з чим ми і живемо донині, поки не відбудеться українська перемога, і ми не зможемо там ледве не наступного дня навряд чи. Треба підготовка буде для ЦВК, провести там через кілька місяців вибори і переобрати нарешті нову владу. То зараз я не розумію, для чого це робиться. Ну, в нас є довіра до Збройних сил України. Ми багато в наших етерах обговорювали питання відставки Залужного, питання призначення Сирського. І знаєте, ну, я залишаюся абсолютно при тій самій думці, що Зеленський керувався суто політичною складовою під час заміни. В багатьох військових, яких я читаю, яких я знаю, вони кажуть про те, що це була політична штука, абсолютно. Чому це була політична? Тому що рейтинги. Тому що, знову ж таки, рейтинги питають, опитують, публікують. Навіщо і без того важку ситуацію в Україні, важка ситуація на фронті, важка політична, і без того не всі рішення влади підтримують українці, ну, навіщо це все підживлювати? Ну, в нас немає виборчого процесу. Ну, в нас є одна спільна мета – це перемогти росіян, це вигнати їх з нашої території. Відповідно, ми цим маємо займатися, а не вимірювати, хто де краще робить, рахувати, хто де більше робить. Я не знаю, кому довіряють більше, кому довіряють менше. І ті військові, ну, яких думки я бачу і чую, то вони кажуть, так справа насправді не в командуванні.
А справа в першу чергу те, що не вистачає людей і не вистачає боєприпасів, не вистачає нам снарядів чим воювати. А це скільки не поміняй разів це командування, воно цієї ситуації не змінить. Сирський не змусить Німеччину виробляти ще більше боєприпасів для нас. Францію так само не змусить. Так, вони нам дають нові пакети допомоги. Але треба більше, треба покривати те, що нам не дають Сполучені Штати зараз. А Європейський Союз, вони зараз, країни ЄС, вони не можуть цього зробити. Вони не можуть так само покрити, тому що їхня оборонка не набрала такої потужності, щоб абсолютно допомогти нам. Ми не можемо самі себе в цьому забезпечити. І відповідно відбуваються всі такі політичні ротації. І, на жаль, от те, що я, спостерігаю з цієї історії після зміни військового керівництва, хай військові оцінюють, наскільки воно фахове, але коли Зеленський змінив, він почав там вихвалятися в своєму зверненні, що ось Сирський з Умєровим поїхали на ділянки фронту, там побули, поспілкувалися, там працюють. Він починає за них звітувати. Зеленський так чи інакше, він не є військовою людиною. Армією мають займатися військовою. Таке враження, що в нас зараз два в одному. Верховний головнокомандувач і головнокомандувач Збройних сил України. Тому що тепер вся відповідальність лежить на Зеленському і що всі рішення ухвалюватиме суто він. Це моє сприйняття. Я не знаю, наскільки це є правда, але те, що я зараз бачу по тих висловлюваннях, по тому, що йде в соцмережі від офіційних представників військово-політичної влади, то воно виглядає зараз десь приблизно так. Мені б хотілося, щоб навіть якщо так є, то воно працювало на користь лише для України і на користь для Збройних сил України, Сил оборони України, так? Щоб це не вдарило якнайгірше, а навпаки зробило якнайкраще. Напередодні так само відбувся 19-те засідання контактної групи з питань оборони в форматі «Рамштайн». Мало бути воно очно цього разу, але не вийшло через відсутність міністра оборони Сполучених Штатів Ллойда Остіна через його хворобу. Було онлайн. Відтак, Умєров прозвітував про результати засідання. Це, по-перше, протиповітряна оборона, посилюють українську ППО як системами, так і ракетами до них. Офіційно почала роботу коаліція інтегрованої протиповітряної та протиракетної оборони. 15 країн вже приєдналися. Артилерійські системи і снаряди на порядку денному, зокрема, спільне виробництво, працюють над цим і вже є певні результати. F-16 йдуть за графіком у рамках всіх домовленостей з партнерами. І про дрони, їх буде більше. Посилюють взаємодію з партнерами в питанні безпілотних систем. Офіційно запустили роботу коаліції дронів. Приєдналися 8 країн – це Швеція, Британія, Данія, Німеччина, Литва, Естонія, Нідерланди та Латвія. Окремо, керівник Головного управління розвідки Кирило Буданов прокоментував, що винищувачі F-16 можуть бути в Україні вже цієї весни. Раніше нам таке обіцяв тодішній колишній міністр оборони України Олексій Резніков. Він казав, що в березні можуть надійти перші F-16, хоча за там дуже позитивними оптимістичними прогнозами казали до кінця 2023 року, але цього не сталося. Зараз кажуть про весну цього року, що перші літачки, перші винищувачі вже будуть. Ще кажучи про ці коаліції, які в рамках Рамштайну працюють, то сьогодні також слухала Юрія Ігнати, і він пояснював, чому насправді потрібно, щоб це відбувалося в коаліціях, тому що країни між собою можуть координуватися, що вони можуть зробити, як вони в тій чи іншій сфері Україні можуть допомогти, між собою об'єднувалися і розуміли, що хтось там може виробити, хтось профінансувати, хтось поставити, і таким чином забезпечити українське військо. Тому і зараз на основі цього формату Рамштайн створюється кілька різних коаліцій, які допомагають. Кирило Буданов після засідання контактної групи прокоментував всі результати. Давайте його послухаємо. Року коаліція підтримки України, вона непохитна і триває надалі. Всі 8 коаліцій ми відпрацювали на всі 100%. Було заявлено про продовження підтримки нас в усіх сферах.
Особливо можу відмітити підтримку по наданню додаткових ракет до нашої протиповітряної оборони та ракет для протикорабельної оборони, тобто для протикорабельних ракетних комплексів. Відбулася 19-та зустріч української контактної групи в форматі «Рамштайн». Прийняли участь понад 50 країн, які озвучили свою допомогу. Ми називаємо її «Коаліція спроможностей». На сьогодні ми спілкувалися те, що коаліція по протиповітряній обороні будуть надаватися як і системи, так і ракети. Щодо артилерії, коаліції спроможності щодо артилерії будуть також і артилерійські системи, і снаряди. Сьогодні підписуємо також дронову коаліцію, відкриття дронової коаліції, де будуть декілька напрямів, тобто виробництво дронів, будуть надаватися системи, фінансова підтримка щодо виробництва цих дронів як в Україні, так і поза межами України разом з партнерами. Також обговорювалося питання коаліції артилерії, де ми будемо або виготовляти, виробляти разом їх, будуть надаватися системи і теж фінансування. Тобто достатньо гарний перелік спроможностей, які сьогодні будуть надавати наші партнери. Також секретар Остін запевнив, що Сполучені Штати будуть продовжувати підтримувати нас. Всі майже міністри оборони виступили, європейські міністри оборони, і запевнили, що вони будуть продовжувати підтримку нашої країни. Добре, якщо все буде те, що нам пообіцяли, і багато, і якнайшвидше. Наостанок хотіла б ще повідомити вас про те, що наші перевізники вирішили відповісти полякам і заблокували сьогодні для їхніх фур пункт пропуску Ягодин-Дарагуськ. Там розпочалася сьогодні о 12-й годині акція наших перевізників на дії польських своїх колег. Я нагадаю, що поляки знову ж таки продовжують блокувати 6 пунктів пропуску на кордоні з Україною. Польські фермери це повиходили, там розповідали ми днями вам про те, що вони зерно з наших фур почали висипати. Мало того, що для нас зерно це і без того є болючою темою, і пов'язано із голодоморами, так? Крім того, наші фермери зараз, наші аграрії працюють в умовах замінованих полів, в умовах бойових дій, і польським фермерам цього взагалі геть не зрозуміти. Тому там почали вони зупиняти ці фури, щоб їх не пропускати на територію України. Орієнтовно 20 легкових автівок було долучено до акції і 15 вантажівок. Ця акція є абсолютно мирною акцією протесту, але тим не менше, я не впевнена, що польські фермери це зрозуміють насправді. Добре, що ми якусь відповідь їм даємо, тому що це сигнал того, що і для поляків може бути закритий наш ринок, оскільки на українському ринку насправді дуже багато польської продукції, різної польської продукції. Від просто якоїсь там бакалії, так, від круп, від макаронів там різного типу, до і молочки, і м'яса може бути. Тобто дуже-дуже багато всього, що є на польських продуктів у нас в магазинах, на наших ринках. І це по них так чи інакше теж може вдарити. Але там польська влада намагається виправдати фермерів, мовляв, ай-яй-яй, там ви ж зрозумієте, це їхній крик душі, вони не знають, що робити. Що не знають, що робити, хай приїжджають в Україну і спробують виростити зерно в Україні. Під обстрілами, на замінованих полях, коли наші аграрії часто густо втрачають свою техніку, і не просто техніку, а втрачають і свої життя. А поляки бідкаються, що як їм там важко з українським зерном. Можемо помінятися місцями. Хай буде нам важко на польській території з нашим зерном, а їм буде легко, чи нам буде легко там, а їм буде важко тут у нас
на території України під російськими ракетними атаками, коли особливо ще росіяни певний час, пам'ятаєте, коли намагалися завадити працювати нашому зернового коридору, ще й били постійно по зернових сховищах, по портах так само били, і зараз нашим воїнам вдалося втримати безпеку цього зернового коридору, і він функціонує, а російський Чорноморський флот стає поступово потрошечки підводним. Але, тим не менше, нашим аграріям теж були нанесені чималі незручності і чималі збитки. Так, друзі, наостанок я би ще вам хотіла нагадати і показати, що ми ж були в Луцьку, так, і з нашими партнерами із Спорт Сіті, там наша команда спілкувалася, ходили, показували, чим же ж там в Луцьку можна зайнятися. Подивіться. Аня, ми знову в Луцьку. Чому? Ми тут знову. Та тому, що в нас новий проєкт – їздити по різних областях України і показувати, як живуть спільноти, і брати інтерв'ю у різних цікавих людей. У кого ти цікавого брав інтерв'ю? Ми бачили виробництво дронів. Ми бачили мега здоровецький, просто найбільший музей сучасного українського мистецтва. І він в Луцьку. Так що і ще буде більше, що ми вам покажемо. Підписуйтесь на skripin.ua і ставте вподобайки, будьте з нами. Дякуємо. Дивіться! Сміються з мене, обігрівач купив, бо мені треба у Львові, щоб дубу нагріло щось. Вони з глемом, я маю на увазі. Так а сенс тоді... Ми ж говоримо, сенсу нема, можливо. Фух, Масочку? вже Швидкоруч. Вже нічого не допоможе. Вже ні масочки, хіба... знаєш. Треба сприймати себе таким, як ти є. Ух ти! Новинки, без-патрон на пенсії. Це про мене вже. Це ексклюзивно. Тільки Пенсія в нас. це про мене, це близько до мене вже. Так, так, ну що, ти глянь, тут реально важко пройти, щоб нічого не купити. Знаєш, Богдан мене вчасно зупиняв. Пісюнчики продаються. Скажімо так. Ну як я можу сосіскам не купити подарунок? Тобі, Бодя, не куплю. Тобі хай Аня купує. Все, накупили, йдемо тепер. Луцьк завжди починається і закінчується в Порт-Сіті. Ставимо вподобайки, друзі, до нашого етеру. Це ваша безкоштовна підтримка для нашої команди, для мене. Підписуйтеся на канал, ставте дзвіночки, щоб не прогавити наші етери, тому що о 19-й маємо ще вечірню студію. Там Роман Скрипін і Назар Задрій роблять підсумки дня, свою власну аналітику нашого інформаційного поля і те, що відбувається. Я закликаю вас донатити на Збройні Сили України. У нас є свій розіграш, свій збір на 300 тисяч гривень і пляшка ігристого вина «Новий світ» 2006 року врожаю. І підтримайте наш проєкт не тільки вподобайками, підтримайте ще і вашими донейтами. Насипте нам трошки коштів для того, щоб ми могли далі продовжувати працювати для вас. Щирик для нашої команди від наших глядачів. Ми ж у відповідь розіграємо модельку винищувача F-16 і визначимо переможця. Дякую всім, хто долучився сьогодні до нашого етеру. Дзвіночок не забудьте. О 19-й годині ще вечірня студія.